Діагностичні можливості лікаря-педіатра на практиці – основна тема науково-практичної конференції, яку провели провідні фахівці медичного центру «Діамед» для лікарів дитячої обласної лікарні. На заході було представлено три презентації. Перша стосувалася магнітно-резонансної томографії дітей різного віку для різних органів та систем. Якщо це МРТ буде виконано дитині з патологією органів черевної порожнини, малого тазу, або це нирки-надирники, і питання буде в контрастуванні, то, як правило, таким дітям за 3 години до дослідження, 3-4 години, ми рекомендуємо не їсти. Якщо це органи гепатобілярної системи, і нас цікавить саме вони, то тут, як правило, вже треба трошечки довший час для того, аби дитина була наче. У наступній доповіді було озвучено переваги та можливості мультиспіральної комп'ютерної томографії, тобто застосування цього методу для діагностики захворювань пацієнтів дитячого віку, виявлення вад розвитку, запальних захворювань та онкології. Як правило, якщо вже виконуються такі радіологічні обстеження для дітей, вони виконуються з приводу якихось серйозних захворювань. Як правило, на жаль, це і онкологічні стани, тому для цього ми використовуємо внутрішньовенне підсилення. Вводимо ми контрасти тільки за допомогою трьохкового інжектора, де ми можемо регулювати самостійно швидкість подачі контрастної речовини в кров'яне русло. Третя презентація стосувалася ультразвукової діагностики і таких її методів, як еластографія та ультразвукове обстеження легень, що у період поширення коронавірусної інфекції особливо актуально. При фіброзах F3, F4 лікар починає негайне лікування, тобто етіотропне противірусне. Фахівці медичного центру «Діамед» організовують виїзні конференції не вперше. Кажуть, такі заходи спрямовані перш за все для обміну досвідом із працівниками закладів охорони здоров'я. Постановка діагнозу – це є запорука відповідно якісного надання лікування або контролю лікування. І медицина, науково-технічний прогрес не стоїть на місці. Завжди є нові методи діагностики, нові методи, які ми можемо застосовувати, які ми застосовуємо і для того, аби лікарі клінічних і суміжних спеціальностей були поінформовані про ці методи. Періодично ми виконуємо такі от виїзні, робимо конференції. Лікарка каже, теми для конференції обрали не випадково. У зв'язку з тою ситуацією, яка сталася в світі, то велика увага прикута до цього, до COVID-19, і різні методики діагностичні якби приносять свої зміни і свої новітні технології, які лише можливі для того, аби більш доцільно, точніше провести діагностику уражень, які може викликати ця патологія. Тому це є така досить актуальна тема на даний момент, і тому була проведена ця конференція. За словами пані Владислави, всі лікарі медичного центру «Діамед» є членами Європейської асоціації радіологів, Української асоціації рентгенологів та Асоціації лікарів ультразвукової діагностики, а також різних вузьких спеціальностей.